завдяки 2 години концерт оркестру та провідних солістів Одеського національного академічного театру опери і балету почався біля Воронцовської колонади. Одесити і гості міста почули новий концертний проект «Одеса – світовий хіт». Вся площа перед сценою була заповнена глядачами. Послухати улюблені композиції сюди прийшло понад 800 чоловік. Шанувальники оперного мистецтва змогли насолодитися шедеврами світової та оперної сцени і естрадними хітами в нових симфонічних аранжуваннях. Це твори Вівальді, Ендрю Ллойда Вебера, Енніо Моріконе, а на завершення програми – пісні про Одесу. Концертний проект представив також і музику з кінофільмів. Так, наприклад, бурхливими оваціями зустріли пісні Вітні Х'юстон з кінофільму «Охоронець», а також романс «Очі чорні» у виконанні тріо тенорів. Захід почався у сутінках для більшої ефектності шоу. На протязі всього концерту глядачі спостерігали вражаючі світлові відеоінсталяції. Євгенія Швіц, «Факти».